На восьмому році війни в них не було нічого. Я не розумію, чому я можу зрозуміти це в чотирнадцятому році, коли готувалась Росія до війни десятками років це була підготовка не за один день, не за один рік. Нас розформовували, то тут вісім років війни, і за цей певний період вже і волонтери, і влада підготувались, забезпечили. Можу точно сказати, що 14-15 частина 16-го року ми возили туди все. З 16-го року по 19-й рік ми привозили туди пиріжечки, смаколики, угу. концерти. Дуже потрібно було хлопцям. Моральна підтримка. Забезпечення в них було повністю, їм не треба було нічого. Ну там так по одиницях зверталися більшості добровольці, які не фінансувались державою, то їм потрібна була така матеріальна допомога. А в основному все було. Чому так сталося? Що в 22-му році, на 8 му році війни, потрібні були знову бронежилети? Ну, це елементарне для військовослужбовця, для його захисту, для воюючої країни, яка вісім років воює, і в них немає масово, це не водениць, це масово не було бронежилетів.